Хаб для родин загиблих героїв відкрили у Кам'янському. Приміщення має дві кімнати. Перша – для зустрічей, пам'ятних заходів та надання психологічної підтримки для родичів загиблих. Друга – зала – пам'яті полеглих кам'янчан. Наш обов'язок – завжди пам'ятати тих героїв, які віддали життя за нас з вами, за наше місто, за нашу країну. Наш обов'язок – створювати всі необхідні умови для родин загиблих захисників, які втратили найцінніше. Близько 200 родин Кам'янського втратили своїх захисників на війні. Щоб підтримати їх, міська влада надала приміщення для створення хабу. У приміщенні зробили ремонт і закупили меблі. Нам якось разом легше, у нас одні думки, у нас одні помисли, як то кажуть. От. Збираємося тут дякувати нашому меру Андрію Леонідовичу, що він нас підтримує, дякувати нашому голові Самойловичу, він нас збирає. Це така дуже важлива подія в нашому місті. Ми дуже вдячні місцевому голові, який підтримав прохання, щоб тут, в своєму приміщенні, проходили наші зустрічі, проходили наші тренінги психологічні, духовні.